Дитячий майданчик у стилі одноразового посуду, новенькі тротуари з прорезиненими бордюрами та пагорби краплі. У Дніпрі продовжують реконструкцію парку Писаржевського. Нині робота кипить у меморіальній його частині поблизу могили видатного вченого хіміка. Працюють на 2 гектарах території, якими вони будуть, наша Галина Ізмайлова розкаже. Нові електромережі та водопровід для автоматизованого поливу. Бетонна основа під алеї, щоб не руйнувалися ґрунтовими водами. Та понад 1500 квадратних метрів плитки. У меморіальній частині парку Писаржевського усе це вже обладнали. Далі будуть укладати рулонний газон, висаджувати липи та клени. А ще створять пагорби. 2 великі і кілька менших. Будуть появлятися такі виступаючі курганчики, які будуть створювати об'ємність. Не просто як футбольне поле ровне. Тіньова зона, тут можна люди відпочити, полежати на травці, пройтись, прогулятися. Буде тут і зона для найменших відпочивальників з оригінальними гойдалками та гірками і дитячим кафе. У нас була така поставлена завдання, щоб дітей навчити використовувати вторинні матеріали, відношення, сформувати відношення дітей до того, як ці вторинні матеріали можна утилізувати, як з ними поводитись. Тому цей дитячий майданчик буде сформований із так званого одноразового посуду. Ірина Темлі живе неподалік парку Писаржевського, тож, каже, із донькою гуляє у ньому щодня. Зізнається, після реконструкції його центральної частини із задоволенням тут проводить багато часу. Із нетерпінням чекає на завершення ремонту і інших територій улюбленого місця – дозвілля. Площадки, я думаю, це добре, що стоять площадки, тому що діток багато тут гуляють. Ну і буде добре. Розвивають город добре. Нормально, отлично все, так, нравиться мені. Далі планують реконструювати цю частину парку, де ростуть сосни. Тут встановлять 3 дитячі майданчики та додатковий спортивний майданчик. Загалом це буде спортивна зона парку. Завершити усі роботи планують вже у 2022 році. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».